Громада, яка об'єднує 21 село, може похизуватися рекордною кількістю навчальних закладів та дітей у них. І всім школярам потрібне корисне дозвілля, яким без сумнівів є спорт. Тому вирішено було відкрити нову дитячо-юнацьку спортивну школу із кількома секціями, аби місцеві дітлахи не вешталися в пошуках пригод, а прагнули до спортивних висот. Це буде, звичайно, спорт вищих досягнень, тому що потрібно показувати високі результати і оздоровити нашу націю. Здоровий дух! У кожної людини плекає спорт, супутник у буті. А щоб спортом було де займатися, бюджетоутворюючи для району підприємство, яке діє на території об'єднаної територіальної громади, подарувало сільським школярам футбольний майданчик із штучним покриттям площею 700 квадратних метрів та вартістю 600 тисяч гривень. Символічну стрічку перерізали гуртом. Це була ініціатива громади Гуменецької. Ми відчуваємо свою соціальну відповідальність перед громадою, там, де ми проводимо свою діяльність. Утім, ця громада не перебуває в особливих умовах, які абсолютно всім представникам місцевої влади, питань тут доводиться вирішувати масу. Дуже багато є проблем. У нас на сьогоднішній день є багато об'єктів, які треба повідремонтовувати, які потрібно робити капітальні ремонти, добудови. Ми з всіма підприємцями, які на нашій території знаходяться, заключаємо соціальні угоди. Результат такої співпраці – оце штучне футбольне поле та нові можливості для сільських школярів, кажуть і теперішні спортсмени, яких нагородили за досягнення, і ветерани футболу, які згадують старі добрі для футболу часи та масову зацікавленість всіх без винятку юнаків потрапити в склад сільської команди. Тренатори володіли Кубка район. Команд багато було, більше 10. Було серйозно, був определений відбір людей, які стремилися від молодих до старших, щоб попасти в склад особливий, щоб грати постійно в складі в команді. Право першого удару надали голові правління цементного заводу. І взагалі в центральній садибі Гуменецької громади того дня було багато чого вперше. І вже у день відкриття відбудуться перші футбольні змагання. І першими у цей святковий день на новий майданчик вийдуть дві мініфутбольні команди – сіл Нігін та Вербка. Це фіналісти першого мініфутбольного турніру, присвяченого першій річниці утворення територіальної об'єднаної громади. Привітати, побажати міцного здоров'я. Будьте гідною надією. А відкритий рахунок пощастило команді села Вербка, яка й виграла змагання з рахунком 3-0. Це перший рік, коли турнір почався, і хотілося б зробити гарний старт, і я думаю, в нас вдалося. Тож друге місце дісталося команді Товтри села Нігін, а замикає трійку призерів Олімпік Слобідки Гуменецької. Розгорнуто про цю подію дивіться в програмі «Село і люди» на каналі «Поділля Центр» за тиждень. Світлана Поробок, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.